Пане Юрій, ви згадуєте, що перед війною менше пили, ніж зараз. Ну, принаймні... Менше що? Менше пили. Пили? Так. Я помиляюся, чи так дійсно було? Я чого просто про те згадую? Мені одна пані показувала такий дуже гарний показний дзьомбик. Така дуже маленька, маленький келішок для випивки. От. І навіть ви мені згадували, що, наприклад, на Пасху чи на Різдво не треба було багато горілки, як є це тепер зараз. З чим це було пов'язано? Інша культура, воно було міцніше, чи люди більше розмовляли, чи що. Чого зараз більше п'ють, ніж тоді? Чи я помиляюся? Пане мій, колись мав літр горілки і робив свята, і гості були, і багаті люди, багаті люди. А господар, хлібороб, навіть багатий, заможніший, і той, пане, не пив на Різдво, на Великодень 100 грам, не пив. Чому? Тому горілка дорога, а літра молока коштувала 20 грошей. Пане мій, то ще не дасть розказати. Наші господари тільки почали жити при німцях. Поляки дерево, податки за землю сильно. А наші господари, німці прийшли. Прийшов німак, переводчик і свінвідділ був переводчик або поліцей прийшов. Кілько ти посіяв пшениці? Він посіяв 3 гектари, написав гектар. Хто тебе повимірив? Ти кузі гречки, кілько того, що переполовинили, написав здати 8 корців. Розумієте? То було ноль. За ту горівку, за то зерно і м'яса 20 кг, їх там збирало 4-5, купували тилицю, чи мав котрось так, йому платили гроші, і він здав, тобі дали бицукшайн, тобі дали карту, мама пішла, купила цілого теляти шкіру, убрання, білизну, все з Німеччини. Пане мій, нічого не пропало. А ти прийшли, курва, ти прийшли, дядько, забрав, скільки дати? Ходили, мірили, скільки дати? Здати 40 корців. Той здав 40, обоявши Сибіру. Через тиждень ще 20. Той вже не має що посіяти. Ще 20. І так, пане, тягнули. І господар їхав в поле, мій сусід. А то вже війна ще скінчила. І ті уповноважені, ті всі полковники, котрим здавали за вбивство, за бандитизм, за розбой. Та вся Красна Армія. Давали їм звання і давали їм право приписки, де він схоче, без слова приписували. А їх, пане, заперли всіх тут на побиття бандерівських банд. І їх всіх робили уповноваженими. А то все були бандити, нікотрий не мав жінки, полковника, всі порозведжувані, всі п'ятики, морди бандитські, розумієте? І до чого я вів. І вони йде на передругого старалися. І дядько виїхав з стоку. Ставку у хати жінка має дати торбинку поле хліба їсти, поїхав сіяти. Виходить з хати, а вони вже, блядь, насіння з воза зняли. А він те насіння збирав потрошка, бо все забрали. І забрали те насіння, він сів і плаче. Нічого, знайдеш. Що він розумів, той звір, той бандит, що він розумів? Знайдеш. Він не знав, що земля не чекає. Наготовили, а він так, де сховав, де
150 кілька, за 20, за 30, де міг, розумієте? І отак вони робили. А вони ще старали один наперед другого. І все на Йосиф Віссарійонович приказ. Він їм сказав зробити колективізацію за 2 роки, а вони зробили за 2 місяці. А колективізація – то було друге визволення. Бандитизм, розбой. Приходить до хліва, виганяє коні. Той дядько коня любив більше, ніж сина. Бо той жив з того коника. А він вигнав коня, вигнав корову, погнав. Нічого, прийдеш, молока дадим. Дали молока. Ти видів його. Як люди виживали після війни, коли забирали все? Прошу. Починаючи від насіння, закінчуючи конями, худобою. Як було вижити? Як вижити? Так от, пане, як вижити? Я вже на таксі робив. Їду з Грабівця через Товстолух до Тернополя, возив пасажирів. Іде вітер, іде дядько, думає, куди ж він йде? Товстолух скінчився, а до Гаю далеко, а я йду порожній. Вітер, правопопутний вітер. Став, куди йде? Я думав, що він від вітру плаче, а він каже, або пане, там заробив за літо. Голова колгоспу вирахував, бо корова зайшла в мішанину. Паслася і залить корова, то трава мішанина. І каже, вирахував з мене тіло, іде і плаче, каже, ото мені ще лишило діти в школу посилати, до весни годувати і жити. Трошки в мішку на плечах, то я заробив за літо. Це було страхіття, пане. Пане Юрій, я хотів вас запитати. 50-ті роки. Радянська влада в повній силі. Репресії на Сибір. Вивозять всіх вздовж і впоперек, кого тільки можна. Було відчуття того, що це може якось змінитися? Тобто якась справедливість, якась можливість заробити, можливість просто посіяти, виростити. На початку люди чекали, жили, може війна ще возобновить, може поженуть назад. Бо американський президент казав, бийте, поки ще не пізно. Бо вони там їх, американців, до Берліна не пускали. Там ти мусили авіацією добиратися, господарів. А в війську, пане, одна брехня, ніякої політики, одна брехня. Вони хочуть, вони то хочуть, а самі роблять, що, так як зараз в Донецьку. Брехня, підлий солдати. Це вони, а самі перекидають, самі риють. А казав їм той, бийте, поки не пізно. І от він добре казав.